Погода в Україні різко змінилася. На зміну 20-градусним морозом прийшло потепління. Як зазначають синоптики, потепління буде недовгим. Істотне похолодання з нічними морозами прогнозує метеосайт Ventusky. За даними синоптиків, суттєве похолодання зайде в Україну наступного тижня. Зниження температури повітря і нічні морози прогнозуються на 16 лютого. Зокрема, в ніч на четвер у східних областях України очікується до мінус 9 градусів, на заході близько нуля, а нарешті території від мінус 4 до мінус 2 градусів. Вранці 16 лютого стовпчики термометрів на сході опустяться до позначки в мінус 11 градусів, у західних регіонах до мінус 2. А в інших областях від мінус 6 до мінус 3 градусів. Також істотне зниження температури повітря очікується 17 лютого. На сході до мінус 11 градусів. В центральних і південних областях від мінус 6 до мінус 4, а в західних до плюс 1. Як зазначає синоптик Наталія Діденко, вітер в Україні і далі буде з поривами сильними. Західний та північно-західний. Сніг та мокрий сніг буде кружляти зненацька. Періодично. В південній частині без опадів, пише Діденко. Разом з тим, в Києві тиждень почнеться з морозної ночі до мінус 5 градусів і теплим днем до плюс 2. Також у столиці очікується невеликий сніг та мокрий сніг. Раніше синоптик Віталій Постригань зазначав, що погода в Україні в лютому нагадає всім про зиму. У першій декаді лютого українці відчують, як виглядає справжня зимова і морозна казка. Як написав синоптик, за попередніми розрахунками, зимова і морозна погода триватиме до 11 лютого. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.